роботизований комплекс «Мураха». Наступний буде менший роботизований комплекс, ми його називали «Міньйон». Він буде в 4 рази меншим, компактнішим. Роботизований комплекс «Мураха» створений для дистанційного вивезення бійців з поля бою або підвезення води, продуктів чи інших вантажів. Назвали його так, адже при власній вазі трохи більше 350 кілограмів може вести тонну вантажу і розвивати швидкість до 13,5 кілометрів за годину, каже керівник проєкту «Роботизовані комплекси» Ігор Чайківський. Це досить потужна установка для евакуації. Працює від одної або двох електробатарей ємністю 6,8 або 13,6 кВт відповідно. Такої системи повинно вистачати приблизно на 30-40 кілометрів руху. Вона ще буде додатково оснащена системами радіозв'язку і відеоспостереження. «Мураха» може працювати за будь-яких погодних умов, каже його оператор Максим. Тобто дві кнопки. Так, от є функція вперед, функція назад, і це функція розворот на місці. В одну сторону і в другу. Все. По прямій видимості, я думаю, кілометрів навіть 10-15 можна заїхати. Але знову ж таки, прямої видимості. Заряджається «Мураха» від розетки або генератора, розповідає Ігор Чайківський. Орієнтовна вартість повного комплексу буде становити в межах 620-650 тисяч гривень в залежності від додаткових укомплектувань. Одним із дуже цікавих інженерних рішень, реалізованих на цій техніці, є розроблені і спроєктовані нами борти-трапи. Борта доволі легко перетворюються на трапи для того, аби ця платформа могла бути знята з пікапа або могла би заїхати назад на пікап. Ну, це розраховано на двох людей. Ну, ми зробимо такий імітований трап, якби імітацію пікапа. Після війни наземний дрон «Мураха» можна використовувати в сільському господарстві, каже керівник проєкту. Вона зможе, наприклад, транспортувати на собі 500-літровий садовий оприскувач. Також ця платформа може, наприклад, в садах тягнути за собою так званий поїзд з прицепом, наприклад, для збору врожаю, для того ж збору врожаю яблук, винограду чи так далі. Наприкінці січня «Мураху» планують передати на тестування військовим. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.